Я також хочу щиро сьогодні привітати у нас тут всіх учасників нашого форуму і тих гостей, які не побоялися, попри виклики війни, попри негативні висновки їх служб безпеки, особисто сюди приїхати, підтримати нас і засвідчити те, що представники Європейського Союзу з нами, що в нас є плече підтримки, що в нас є друзі, які готові бути поруч і ділитись кращими практиками. Я щиро рада привітати представників, віце-прем'єр-міністерку Нідерландів, яка сьогодні тут, віце-прем'єр-міністра Чехії, який сьогодні тут, міністра Болгарії, який сьогодні тут, заступника держсекретаря Естонії, яка теж сьогодні тут. Я також хочу сказати, що ми не тільки фізично в залі, я рада вітати і всіх наших представників, які змогли долучитися до нас онлайн. Нам також дуже важлива ваша присутність, ваша включеність, і це представники міністерств Хорватії, Іспанії, Німеччини, Румунії, представники Європейської комісії, Норвегії. Нас багато, це відчуття додає нам сили боротися, стояти далі, працювати над нашими реформами і розуміти, що ми не одинокі в цьому процесі. Я дякую за те, що підтримуєте нашу боротьбу, я дякую за те, що підтримуєте наш рух до євроінтеграції. Я також дякую всім послам, які сьогодні висловлюють солідарність, представники Франції, Португалії, Австрії, Бельгії і всім учасникам, які долучилися до нашого форуму заради того, щоб наші громадяни відчували якнайкращу соціальну підтримку і мали можливість поновлювати своє функціонування, відчувати свою спроможність, долати всі ті складні обставини, з якими, на жаль, ми сьогодні в дуже багатьох сферах і дуже багатьох аспектах зустрічаємося. Я хочу коротко представити вам огляд тих реформ, тих важливих напрямків, над якими ми працюємо, для того, щоб далі ми мали можливість спрямувати нашу дискусію щодо обміну якнайкращими практиками і щодо обговорення тих процесів, що є важливими для України і для нашої європейської інтеграції. У мене є невелика презентація. Власне, як вже було сказано, сьогоднішня ситуація в Україні є непростою. Тому для нас дуже важливим є відкриття переговорного процесу про вступ в Європейський Союз. І ми зараз розуміємо, наскільки багато всього ми маємо зробити ще на шляху до повноправного членства, зокрема і в соціальній сфері також. Для нас дуже важливо, щоб ці принципи і правила, які сьогодні є на порядку денному в європейських країнах і є визначені у стовпі соціальних прав, були в повній мірі імплементовані також в Україні, і щоб ми мали можливість всі наші норми законодавства привести у відповідність до тих принципів і засад, які є важливими для наших партнерів країн Європейського Союзу. Разом з тим, я дуже чітко розумію, що соціальна сфера в нас особливо, як і в кожній країні, є надзвичайно чутливою. А ті виклики, які зумовлені війною, це і посилення бідності, і збільшення інвалідності, і внутрішньопереміщені особи, і велика кількість дітей-сиріт ще більше ускладнює наші кроки на шляху до реформ і наші кроки до імплементації всіх найкращих стандартів, про які ми сьогодні говоримо. Тому для нашого успішного просування нам дуже важливо об'єднання всіх гілок влади всередині України, і я бачу підтримку як від Офісу Президента, так і від колег по уряду, так, як вже сказано було, прем'єр-міністр дуже залучений в всі питання, що пов'язані із нашою соціальною реформою. Так само хочу звернути увагу, що і парламент, наші народні депутати розуміють важливість і складність всього процесу, який пов'язаний з соціальними реформами. Хочу просто відзначити, що вчора в нас у Верховній Раді був цілий день, присвячений соціальним реформам, де ми з депутатами обговорювали, ухвалювали дуже непрості, але дуже необхідні для наших громадян сьогодні законопроекти. Ряд було прийнято за основу, ряд було прийнято вже остаточно, і вони матимуть можливість реалізуватися. Щодо багатьох питань, у нас просто тривають непрості дискусії. Тому я дякую всім партнерам і, зокрема, народним депутатам за активну включеність і за те, що рухаємо реформи наші соціальні разом. Бо для нас найважливіше сьогодні – це наші люди.
без підтримки людей, без підтримки людського ресурсу, людського капіталу неможливо відбудовуватись, неможливо воювати, неможливо захищати себе, неможливо нічого створювати. І, на жаль, як вже знову ж таки сказав прем'єр-міністр, демографічна стратегія і демографічна ситуація України є непростою. Нас всього 35 мільйонів на сьогодні, і це на 20 мільйонів менше, аніж на початку нашої незалежності. Враховуючи плюс 300 тисяч тільки за час повномасштабного вторгнення приросту людей з інвалідністю, не дуже добрий баланс між тими, хто є зайнятий, і людьми, що потребують підтримки, пенсіонерами, 7 мільйонів дітей, які кожен постраждав в результаті російської агресії в свій спосіб, велика кількість внутрішньопереміщених людей, а ще більша кількість, які виїхали за межі нашої країни сьогодні, рятуючись від війни. Все це досить складний виклик, який зумовлює думати і продумувати нестандартні рішення, щоб зберегти нашу демографію, щоб зберегти наш людський капітал, щоб забезпечити їх активний розвиток. Тому принагідно також хочу подякувати ще й нашим міжнародним партнерам, країнам Європейського Союзу і не тільки, які надають прихисток нашим громадянам за те, що ви забезпечуєте повний спектр соціальної підтримки, за те, що дозволяєте нашим громадянам працювати в ваших країнах, забезпечувати себе, забезпечувати своїх дітей, за те, що підтримуєте людей з інвалідністю, людей пенсійного віку. Я дуже прошу, щоб і надалі ця підтримка була збережена, тому що не всі мають можливість сьогодні в безпечних територіях в Україні жити. Є велика зона бойових дій, де люди просто втратили свої домівки і не мають куди повертатися. Якщо говорити про важливі реформи, над якими ми зараз працюємо, перше, на що я хочу звернути увагу, це реформа соціальних витрат і пенсійна реформа. Соціальні виплати, вони були традиційним основним інструментом впливу ще з часів Радянського Союзу. Але ми розуміємо, що ніякими грошовими виплатами не завжди можемо вивести людину з складних життєвих обставин, особливо в час, коли такого ресурсу нам катастрофічно бракує. Адже все, що сьогодні заробляє наша економіка, ми 100% спрямовуємо на оборону. І всі соціальні видатки, які ми здійснюємо, це донації наших міжнародних партнерів, це участь Європейського Союзу, Сполучених Штатів, Великобританії і інших країн в тих чи інших соціальних програмах. Відповідно, для нас зараз дуже важливо зберегти грошову підтримку дуже адресно, дуже таргетовано, саме для тих людей, які її найбільше потребують. Відповідно, ми працюємо над критеріями такої допомоги, над її максимальною цифровізацією, над тим, щоб робити дуже чітку верифікацію між доходами людей, між складом домогосподарства, між тими заходами, які вживаються для того, щоб люди виходили із складних життєвих обставин та поверталися до ринку праці. 10,5 мільйонів людей сьогодні сплачують внески, зокрема і пенсійні внески, для того, щоб підтримувати наших пенсіонерів. І 11 мільйонів пенсіонерів ми маємо, яким виплачуємо солідарні пенсії. Я думаю, що кожен з вас розуміє, що таке співвідношення є надзвичайно загрозливим і, очевидно, не дозволяє нам робити якісне заміщення для пенсій наших громадян. На жаль, сьогодні ми можемо заміщати тільки 32% їхнього заробітку. Це дуже невисокий критерій, який насправді велику кількість людей літнього віку ставить на межу бідності, і вони потребують не тільки соціальних послуг, але й інших видів підтримки, в тому числі натуральної допомоги, щоб мати можливість забезпечувати свої базові потреби. Розуміючи, що демографічна стратегія, демографічна ситуація у нас не буде покращуватися, для нас зараз надзвичайно важливим напрацювати систему накопичувальних пенсійних внесків, щоб моє покоління, молодші покоління точно мали можливість хоча б за рахунок додаткових накопичень покривати свої ризики, що будуть пов'язані із старістю та можливими вразливостями. Тож, дуже важливо зараз напрацювати найкращі практики, бо ми всі розуміємо, що накопичувальна пенсійна система є непростою. Були ситуації, коли вона зазнавала краху в багатьох країнах, і нам дуже важливо створити таку модель, таку систему, яка була би стійкою і дозволила би
нам поновити той ресурс, який вкладений нашими людьми, щоб вони мали можливість використовувати його на старості. Також ми зараз працюємо і над змінами до солідарної пенсійної системи, щоб зробити її більш збалансованою і більш справедливою. У нас все, що залишається, певна кількість людей, що отримують спеціальні пенсії, такі як бенефіти, це силовики, це судді, це ті люди, що постраждали в результаті Чорнобильської аварії. Є ще ряд людей, що мають спеціальне пенсійне забезпечення. Але воно непомірно розірване із загальною кількістю пенсіонерів, і нам треба його збалансувати. Тому для нас так само важливий досвід інших країн, щоб зрозуміти, яким чином в ваших країнах балансується і окреме спеціальне пенсійне забезпечення, яке безумовно існує, і відсоток покриття для всіх людей, що досягли пенсійного віку і здійснювали впродовж життя відрахування до солідарних пенсійних систем. Також ми зараз дуже активно працюємо і над іншими видами соціального страхування, щоб всі, що постраждали від нещасних випадків на виробництві, всі, хто втрачає свою працездатність тимчасово або має обмежене функціонування, мали можливість швидко адаптуватися, швидко поновлювати таку працездатність і мати можливість працевлаштовуватись на ринку праці, навіть враховуючи можливі обмеження в здоров'ї чи функціонуванні. Що нам потрібно як підтримка в цьому напрямку? Це технічна експертиза, це допомога в дизайнуванні реформ, це також комунікаційна складова, бо всі ці програми і процеси непрості, і вони вимагають дуже якісного комунікаційного процесу із нашим суспільством. Наступне, що для нас також є складною тематикою – це включеність в ринок праці, включеність в суспільство людей з інвалідністю. На жаль, Україна в цьому процесі не має передових, я би так сказала, лідерських кроків до недавнього часу, тому ми за повномасштабне вторгнення, по суті, зробили величезний ривок для того, щоб поновлювати функціонування наших людей з інвалідністю, для того, щоб зробити максимально все, щоб швидше відновлювати їх здоров'я, коли вони травмуються, щоб забезпечувати їхнє функціонування через якісні допоміжні засоби реабілітації, щоб дозволяти їм працевлаштовуватися і щоб давати їм можливість бути просто соціалізованими в безбар'єрному просторі. Наші простори, на жаль, поки є досить бар'єрними. У нас немає хорошо налаштованої системи соціального супроводу при працевлаштуванні людей з інвалідністю. Ми тільки на початку реформування системи реабілітації, хоч ми якраз в цьому напрямку зробили найбільше кроків, ми започаткували мультидисциплінарні команди, запровадили до них фізичних терапевтів, ерготерапевтів, соціальних працівників. До таких мультидисциплінарних команд в нас включені протезисти і ортезисти. Але ми все ще не маємо повноцінної вищої освіти для протезистів-ортезистів. Нам все ще потрібно налагодити якісний обрахунок вартості тих протезів, ортезів і інших допоміжних засобів реабілітації, які ми забезпечуємо нашим громадянам. Ми все ще працюємо над рекомендаціями, як облаштовувати житло і робочий простір для тих людей, що мають обмеження в функціонуванні. Нам стало потрібно набагато більше просторів, де ми навчаємо наших людей користуватись кріслами-колістами, де ми навчаємо наших людей орієнтуватись в просторі, якщо вони тотально втрачають зір, тому що в результаті війни дуже багато людей, молодих, активних, втрачають зір, втрачають кінцівки, втрачають рухомість. І зараз ми працюємо над тим, що таких центрів, де будуть їх просто навчати жити в нових умовах і з новими обмеженнями, ставало більше. І в цьому ми потребуємо величезної підтримки від наших партнерів і щодо покращень обрахунку вартості протезів, і щодо покращень призначення таких засобів реабілітації, а також щодо покращень супроводу їх працевлаштування і вироблення найкращих практик, як залучати на ринок праці людей, що мають інвалідність. Соціальні сервіси і соціальні послуги – це, з нашого погляду, той інструмент, який допоможе пережити війну в кожному конкретному випадку людям, які стикнулися з нею. В результаті війни величезна кількість людей літнього віку залишилися
самими, і вони потребують догляду. В нас збільшилася частка людей, які мають потребу в доглядових послугах, тому що молодше покоління виїхало рятувати своїх дітей. У нас збільшується кількість родин, які є вразливими, і їм потрібна підтримка, щоб зберігати дітей в родинах, і щоб вони не втрачали своїх батьків і не переходили в інституційні форми підтримки. У нас так само величезна кількість людей проживають психоемоційний стрес кожного дня, тому що чисельні атаки, переміщення і все інше не можуть не відбиватись на ментальному здоров'ї. Тому ми зараз працюємо над величезною кількістю послуг, які допоможуть зберігати і ментальне здоров'я для наших громадян, і так само їм відновлюватися швидше і не переходити в інші системи підтримки, які є дорожчими, складнішими і більш обтяжливими як для нашої економіки, так і для людини загалом. Ми змушені звертати увагу на те, що, на жаль, в наших родинах збільшилась кількість насильства, яка також зумовлена стресом і іншими чинниками. І також це насильство є не тільки домашнім, але й сексуально зумовленим, які зазнають і чоловіки, і жінки, і діти в результаті окупації величезної кількості територій. Ми говоримо окремо про соціальну реабілітацію і соціальні послуги для тих людей, які повертаються з полону. І хочу вам сказати, що це жахливо, що роблять з нашими людьми, як цивільними, так і військовими, коли вони перебувають в полоні, в якому фізичному, емоційному, моральному і всякому стані вони повертаються. Для того потрібно вживати величезну кількість спеціальних заходів, в тому числі соціальних сервісів, щоб дати їм можливість відновитися як фізично, так і морально після тих тортур, з якими вони там стикаються. Що ми вже робимо? Ми розпочали масштабну розбудову в громадах центрів резильєнтності. Це центрів, де комплексно буде надаватись психосоціальна підтримка першого рівня, де людей будуть навчати, як вони можуть справлятися своїми стресами, своїми болями, своїм емоційним станом, щоб далі не потрапляти в сферу охорони здоров'я і не потребувати вже медикаментозної підтримки. Також в тих центрах працюють з дітьми та батьками, щоб допомогти їм у вихованні дітей, тому що ми розуміємо, що на всіх етапах зростання дитина стикається з різними етапами своїх криз, а сьогодні ці кризи для них ще посилені військовими викликами і всім тим, що відбувається в Україні, і це не кожна родина і не кожна дитина може пережити самостійно. Ми також працюємо там із родинами загиблих, тому що вони потребують емоційної підтримки передусім, і навчання, як вижити, як перебудувати своє життя в результаті втрати найрідніших людей. Ми працюємо там з внутрішньопереміщеними особами і нашими захисниками, які повернулися після поранень уже до цивільного життя. Для нас також дуже важливо розвивати сервіси догляду для жінок, тому що сьогодні жінки беруть на себе основу і домашнього господарства, і основу в економіці і в зайнятості. Вони освоюють величезну кількість тих професій, які раніше традиційно покривались виключно чоловіками. Так, наприклад, у нас вже є повністю зміни в шахтах, які заступають жінки, тому що чоловіки воюють і, в принципі, робочих рук чоловічих абсолютно не вистачає. Разом з тим, на жінок традиційно покладена величезна частка домашніх, хатніх обов'язків, догляду за дітьми. Тому ми мусимо і з доглядовими послугами, і з послугами догляду за дітьми допомогти жінкам, щоб вони мали можливість бути економічно зайнятими і підтримувати нашу економіку. Ну і важливо розвивати сервіси підтриманого проживання, щоб люди з інвалідністю, з ментальними порушеннями, які, на жаль, у нас традиційно ще з радянських часів є в інституціях, були в громадах, ставали економічно активними, бо кожна людина сьогодні для нас є ресурс, і тому ми розглядаємо нову послугу, її розгортаємо, поки вона в нас не дуже поширена. Це підтримане проживання, де за допомогою соціального працівника всі люди, що потребують підтримки в проживанні, все ж знаходились в громаді і мали можливість не тільки отримувати допомогу, але вкладати свій соціальний внесок в розбудову нашого суспільства і працювати. Ми працюємо над розвитком соціальних підприємств і також над розвитком тих сервісів, які допоможуть всім
громадянам, незалежно від їх функціональних обмежень, бути активно включеними в наше суспільство. Ще одна нова послуга, про яку я хочу окремо наголосити, це послуга поновлення родинних зв'язків ветеранів та членів їх сімей. 2 роки війни дуже часто роз'єднали родини між собою, не тільки фізично, але й емоційно. І люди, які повертаються після війни з складними пораненнями, а також із величезним жахом в голові, який вони пережили під час ведення бойових дій, це абсолютно інші ментально люди, аніж ті, які були чоловіком чи дружиною до того. І щоб уникати всіх цих негативних ризиків, про які я вже сказала, розпаду сім'ї, насильства, залежностей, алкогольних залежностей, ми мусимо запроваджувати абсолютно нові програми, які дозволять вже зразу виявити можливі проблеми в родині, бо ми можемо дуже з емпатією ставитись до наших захисників, але коли вони приходять додому, то їх діти, їх чоловік, їх дружина – це трошки інший рівень спілкування, і ми повинні розуміти, наскільки комфортно всім в цих нових сім'ях і як їм допомогти відновити свої стосунки. Що ми для цього робимо, щоб всі наші оці реформи були максимально ефективними і мінімально дорогими? Бо соціальна сфера традиційно є недешевою сферою, але, як я вже сказала, у нас немає того ресурсу, такого великого, який ми можемо спрямовувати. І тут виходом для нас є цифровізація. Це те також, на що ми робимо ставку. Це ті програми, які ми просимо з нами співфінансувати. І я думаю, що навіть це той досвід, яким ми вже можемо трошечки ділитися. Сьогодні ми маємо повністю діджиталізовану пенсійну систему. У нас є чудовий електронний пенсійний кабінет, який дозволяє людям в повній мірі побачити все, що вони сплачують, все, що за них сплачує роботодавець, який їхній страховий стаж вже є обрахований. Вони мають можливість сьогодні самостійно доплачувати страхові внески, щоб збільшити собі пенсійні виплати на старість, і це повністю оцифровано. Більше того, сьогодні пенсійний фонд нас виконує не тільки функції виплати для пенсійних внесків, але він є якісним виплатним агентством для соціальних видатків. На базі пенсійного фонду ми повністю автоматизували таку дуже поширену для України допомогу соціальну як субсидія. Це допомога на видатки, пов'язані з житлово-комунальним сектором. Я думаю, всі розуміють, яку сьогодні непоправну шкоду нашій енергетиці завдають російські обстріли. І це, звісно, змушує нас піднімати кошти за комунальні послуги. Але разом з тим ми повинні допомагати нашим найбільш вразливим категоріям, щоб такі комунальні послуги, тобто газ, електрика, вода та інші необхідні речі були для них доступними. Тому на базі пенсійного фонду ми повністю самостійно складаємо домогосподарства з тих людей, які живуть разом, визначаємо їхні доходи, дивимося, які в них є матеріальні активи, розраховуємо, яку платіжку вони платять, які рахунки їм виставляють їхні комунальні провайдери, і так само розраховуємо частку тої державної допомоги, яку ми можемо їм покрити, щоб вони мали можливість повноцінно забезпечувати свої потреби. Також ми працюємо над цифровізацією електронних послуг соціальних. Це, зокрема, кейс-менеджмент із повністю використанням міжнародної класифікації функціонування, де будуть якісно здійснюватись опитування кожної людини щодо того, що їй потрібно в соціальній сфері, і система сама пропонуватиме, які соціальні послуги для родини і для людини потрібні, щоб поновити її можливість активно функціонувати в суспільстві. Ми працюємо над системою для людей з інвалідністю, вона у нас вже діюча, є кабінет особи з інвалідністю, але вона потребує вдосконалення. Також ми працюємо над системою захисту прав дітей. Ми створили новий сервіс для дітей, який є цифровим і допомагає батькам оздоровлювати їх на час літніх канікул, поновлювати їх ментальне здоров'я. У нас так само є передбачений ряд інших сервісів, на які я, напевно, не буду вже детальніше звертати свою увагу за браком часу. Разом з тим,
нам ще дуже багато є над чим працювати, щоб мати якісну аналітику, якісні дані, робити прогнози щодо того, яка потреба в допомозі буде через рік, через два і далі. І тут ми дуже розраховуємо на кращі практики від наших партнерів, яким чином ви з цим працюєте, щоб мати можливість допомогу соціально визначати прогнозовано, опираючись на якісні дані, а не просто там визначаючи її без розуміння, кому і яким чином вона допоможе. Власне, я сподіваюся, що за результатами нашого сьогоднішнього обговорення ми будемо разом працювати в наступних напрямках і технічному супроводі, і обміні кращими практиками, і спільними програмами на базі залучень фінансування з Європейського Союзу. І все це допоможе кожному з нас стати сильнішим і нашій державі пройти ті кроки наближення соціального законодавства до стандартів Європейського Союзу і в результаті набути повноцінного членства в Європейському Союзі. Дякую.